В ефірі телеканалу «ЮА Тернопіль» програма «Тема дня». На Тернопільщині почався призов 2020. Кого покличуть до війська, говоримо сьогодні. Гостем студії є Петро Сирко, заступник військового комісара Тернопільського обласного військомату, начальник відділу комплектування та призову. Доброго вечора. Доброго вечора. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас, долучайтеся до розмови за номером 098-49-27-499. Отже, розкажіть, скільки юнаків призвуть до війська, до військової служби на Тернопільщині цьогоріч? Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, указу президента, від січня місяця зі змінами, які прийшли в лютому щодо строки проведення чергових призовів, з 1 травня по 30 липня на терени Тернопільської області мав розпочатися призив. Однак епідемічна ситуація, яка сталася в державі і, зокрема, в Тернопільській області, військово-лікарські комісії та районні призовні комісії розпочали роботу з 25 травня. До війська з терен Тернопільської області буде відправлено порядка 550 юнаків. В порівнянні з попередніми призовами, як змінилася кількість призовників? Ну, в порівнянні з призовом осінь 2019, незначна кількість збільшилась у зв'язку з забезпеченням безпосередньої служби призовників у пунктах постійної дислокації військових частин. Тобто виникла більша потреба, так? Так, так. А чи буде достатньо часу, аби впоратися із завданням призову за цих 2 місяці в період адаптивного карантину? Повірте, що часу хватає. Призив останніх 20 років ми проводили в 2 місяці. Тому це, що збільшення 3 місяці, я думаю, 2 місяці достатньо для того, щоб планомірно і якісно завершити відправку молоді до війська. А чи може змінитися кількість призовників з Тернопільщини у зв'язку з пандемією коронавірусу? Ну, зменшитись та цифра не може, тому що взагалі ситуація по всій Україні, зокрема у областях Західного регіону. Тому кількість і чисельність визначена постановою Кабінету міністрів. І в тому ракурсі, я запевняю, та кількість буде відправлена до війська згідно планового завдання. Яких карантинних вимог потрібно дотримуватися на призовних дільницях? Всі вимоги, які передбачені постановою Кабміну, вони будуть забезпечені на призовних дільницях, на обласному збірному пункті. Зокрема, за сприяння обласної державної адміністрації виділені додаткові кошти на проведення протиепідемічних заходів та тестування призовної молоді на COVID-19. Безпосереднє перед відправленням до військової частини. 16 січня Володимир Зеленський підписав указ про призов у 2020 році на строкову службу з 18 років. На вашу думку, чому було прийнято саме таке рішення? Нагадаю, що до цього часу з 20 років призивали хлопців. Чим це обумовлено? В принципі, це обумовлено тим, що президент вирівняв вік до закону України про військовий обов'язок військову службу, в якому чітко обозначено, що призовний вік від 18 до 27 років. Зазвичай громадяни, які призиваються на таку військову службу, вони до операції об'єднаних сил не залучаються. А громадяни 18 років підписують контракт і вибувають з зону операції об'єднаних сил. Так що, щоб вирівняти ту категорію, було прийнято таке рішення. Це коментар 16 січня є. А от чи взагалі були в нашій області хлопці, які бажали служити з 18 років? Хлопці були і в попередніх призивах, і зараз є. Вже з моменту від 25 травня почали призовні комісії, вже ряд призовників написали заяви з проханням служити з 18 років.
Навіть безпосередньо ми таким призовникам даємо можливість навіть вибору військової частини, де би хотів служити призовник, який добровільно заявляє про згоду з 18 років. А загалом, чи може призовник обирати собі, в якій частині, в яких військах він хоче служити? Ну, в принципі, це залежить все від моральних якостей, морально-психологічних, ділових, фізичного рівня і, відповідно, стану здоров'я. До кожної військової частини, до кожного окремого підрозділу є вимога, яка обумовлена наказом міністра оборони, положення про військово-лікарську експертизу. Тобто немає такого, що він може обрати, в яких військах він хоче? Ну, як такого немає. А на то є районна призовна комісія, яка за отими параметрами, які я назвав, прийняла рішення, винесла рішення, зобов'язала, що іменно в, іменно в тому роді військ може проходити службу призовник. А місто? Чи може місто обирати, яке хоче? Можливо, він хоче ближче додому, так? Чи також районна призовна... Скажу так, що в Тернополі діти не служать. Зараз екстерриторіальний принцип комплектування 50% виходить за межі області. На які соціальні гарантії може розраховувати призовник? Ну, призовники під час призиву, ті, що працюють на момент призиву на строкову військову службу, отримують і працюють, і ті, що не працюють, отримають матеріальну допомогу в розмірі двох неоподаткованих мінімумів, встановлених на 1 січня поточного року. За призовниками, які призиваються на строкову військову службу, зберігається середньомісячний заробіток на термін проходження військової служби і робоче місце. Призовники, які проходять строкову службу, вони на державному забезпеченні, безплатне харчування одягають. Протягом строку служби надається відпустка 10 днів, не враховуючи дорогу на проїзд в одну і в другу сторону. Також після звільнення виплачується опять матеріальна допомога через 2 місяці з моменту постановки на військовий облік у військовий комісаріат. Під час проходження служби військовослужбовець забезпечується відповідним грошовим забезпеченням у залежності від посади і військового звання. Чи забезпечують призовників всім необхідним для проходження служби? Чи їм, можливо, потрібно? Повірте, що забезпечують всім. Розкажіть, хто може отримати відстрочку від служби? Згідно закону України, стаття 17, відстрочка від призиву на строкову військову службу надається призовникам за рішенням районної призовної комісії. У випадках за сімейними обставинами, для добуття освіти, для продовження професійної діяльності, а якщо говорити про сімейні обставини? Здоров'я. Розкажіть. Якщо стосується безпосередньо за сімейного стану, відстрочка надається призовникам, у яких є непрацездатні батьки, чи непрацездатна матір, чи непрацездатний батько. Якщо немає інших громадян України, які зобов'язані піклуватися про них. Призовникам, які мають дружину з інвалідністю, які мають дитину з інвалідністю, призовники, у яких є дитина віком до 3 років або старше 3 років за умови, якщо там померла дружина. Призовникам, які є сиротами за їх бажанням або які позбавлені батьківського піклування. Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Ставте своє запитання. Доброго вечора, хочу поставити таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи можуть служити дівчата? І якщо дівчина обирає для себе військову службу, тобто це її мрія, що потрібно робити?
куди звертатися насамперед? Повірте, що на строкову службу призиваються тільки громадяни України чоловічої статі. Дівчата можуть служити. Є для цього військова служба за контрактом. Будь ласка, звертайтеся у військові комісаріати області. Вам нададуть методичну допомогу. Ви оформлені, роз'яснять правила і порядок прийому на військову службу. І повірте, в Збройних силах служить дуже багато жінок. А якщо говорити з вашого досвіду, чи ви знаєте, чи збільшується кількість жінок, які хочуть служити? Кількість жінок збільшується. Ще розкажіть, хто може бути звільнений від служби? Згідно з закону України про військовий обов'язок військову службу, стаття 18, за рішенням районної призовної комісії звільняється від військової служби громадяни України, які визнані військово-лікарськими комісіями непридатні, громадяни України, які на момент призиву виповнили 27 років, громадяни, які до набуття громадянства України пройшли військову службу в інших державах, особи, які були засуджені до обмеження або позбавлення волі, які пройшли службу у військовому резерві протягом двох контрактів, першого, другого контракту, і громадяни, які після закінчення вищих військових навчальних закладах присвоєно військове, офіцерське або спеціальне звання. Весняний призов на службу поновили і у Черкаській області. Прошу до ефіру сюжет. Це 23-річний черкащанин Максим Васильєв. Він у списку майбутніх захисників України. До армії, говорить хлопець, хоче піти, аби захищати країну. Хочу допомогти своїй країні. Чим не зможу. Треба допомога, відповідно, треба її надати. Потрібні люди для цього. Максим проходить медичний огляд. Терапевт Наталія Стіпучова розповідає, що цьогоріч відібраним призовникам обов'язково роблять тест на коронавірус. Ми визиваємо людей, які ми викликаємо людей призивного віку від 18 до 27 років. За бажанням приходять сюди із повістками. ПЛР-тестування на коронавірус ми проводимо тим, хто пройшов медкомісію та відібраний до військових частин. За два дні до відправки вони йдуть у другу поліклініку у назначений час. 18-річний Сергій Ковай розповідає, про службу в армії мріяв. Каже, це допоможе розвинути чоловічі якості. Я хочу віддати долг свій українським народові і відслужити півтора роки, щоб потім була якась перспектива. Це розвиває мужність, справедливість. Як розповів міський військовий комісар Ігор Малимон, з області планують відправити на службу 600 призовників. Юнаки, які підлягають призову, направляються проходити службу у Збройні сили України, в Національну гвардію, Державну спеціальну службу транспорту та прикордонні війська. Призиву підлягають юнаки віком від 18 до 27 років, якщо в них немає права на відстрочку. А нашим телеглядачам я нагадаю, що ми працюємо в режимі прямого ефіру. Телефонуйте до нас на номер 098-49-27-499. Розкажіть, що таке альтернативна служба? Строкову військову службу громадяни України можуть замінити альтернативною невійськовою службою. Що це є? Громадяни України, віросповідання яких не дозволяє тримати в руках зброю, надається право вибору, а точніше право на проходження альтернативної військової служби. В районних державних адміністраціях є комісії, які розглядають заяви призовників та направляють їх для проходження цієї служби. Громадяни зобов'язані за два місяці до початку чергового призову, який визначено указом президента, подати заяву безпосередньо до районних державних адміністрацій в комісію у справах альтернативної невійськової служби. Хто має право, які віросповідання, це визначено постановою Кабінету міністрів. Чітко перелік організацій, яким надається право, громадяни яких мають право на проходження невійськової
служби. Термін служби складає в півтора рази більше від терміну строкової військової служби. Тобто це скільки буде? Це виходить до 15 там, місяців і до 27 місяців, якщо призовник має освіту магістр, це буде до 15, а хто має освіту середню, середню спеціальну, це виходить до 27 місяців. І чим вони будуть там займатися? Які навики вони зможуть будуть отримати? Вони будуть працювати в установах комунальної, там, державної форми власності. Це визначає комісія. Комісія вона, має визначений перелік організацій, де призовники можуть проходити службу. Або чітко визначено. Розкажіть, як діяти, коли прийшла повістка? Призовники, які отримали повістку, зобов'язані в терміні строк з'явитися на визначену призовну дільниці. У разі, якщо за будь-яких обставин, різних обставин повістка не надійшла, громадяни призовного віку зобов'язані, наголошую, зобов'язані в 10-денний термін з'явитися до військового комісаріату по місцю перебування на військовому обліку. Громадяни, які поміняли місце проживання, зобов'язані протягом 7 днів з'явитися в військомат, де вони перебувають в даний період, і встати на військовий облік для того, щоб районна призовна комісія винула по ньому відповідне рішення. Зміна місця військового обліку під час чергового призову забороняється. Є тільки окремі випадки, в яких можна змінити місце військового обліку під час чергового призову. А саме це переїзд на нове місце проживання, переїзд на нову роботу і перепризначення після закінчення навчального закладу по розподілу на нове місце роботи і виїзд в інше місце для продовження навчання. Але ці всі чотири випадки, вони повинні бути підтверджені відповідними документами, довідками. Тобто, незалежно від того, маєте ви повістку чи ні, якщо ви вже призовного віку, ви маєте самостійно звернутися в військомат? Звичайно. Звичайно, на це законодавство. Це стаття 15, пункт 8. От якщо не з'явиться людина, відповідний термін, яке може бути покарання? Якщо громадянин України не з'явиться за викликом до військового комісаріату, на це він притягується до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства. Ще проаналізуйте минулий призов. Скільки осіб тоді ухилилося від служби і які вони отримали покарання за такі свої дії? За минулий призив ухилилось від служби порядка 14 тисяч громадян Тернопільської області. Це цифра дуже, дуже велика, хоча порівняно з іншими областями це не є аж страшна. Порядка 400 чоловік, з якими вдалося вручити повістки, були притягнуті до адміністративної відповідальності. До кримінальної відповідальності притягнуто порядка 5 осіб. Це безпосередньо за неявку до військового комісаріата на відправку в момент отримання повістки. Тобто громадянин отримав так. Повістку шосе, але вони були притягнуті до обмеження волі. На вашу думку, чому збільшилася кількість тих, хто не з'явився до військомату порівняно з іншими попередніми роками? Ну, сказати так, що, наприклад, щоб аж чому? Чому? Ну, причини я тут не бачу. І взагалі я не бачу в теперішній час в умовах того, що держава перебуває в стані війни, не виконати свій конституційний обов'язок. Тут більш, я думаю, що більш причина в тому, що треба на рівні шкіл проводити більш військово-патріотичне виховання більш на вищому рівні. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Слухаємо ваше запитання. Доброго вечора. Тут у мене таке запитання. Чому працівники військкоматів влаштовують облави на призовників? Чи законно це? Дякуємо за ваше запитання.
Я дякую за питання. Ну, слово «облави» – це дуже таке важке слово. Важке слово. Повірте, в законодавстві написано, що повістка, оповіщення призовника не визначить, чи це може бути на вулиці чи по місцю там проживання. Тобто ж повістку можна вручити в будь-якому місці. І я не думаю, що десь когось і на якісь... В якій ситуації десь працівники військового комісаріату влаштовували обвал. Обвал – це розуміється, якесь було певне затримання. Але повістку вручити можна в будь-якому місці і за будь-яких обставин. Весняний призов на військову службу поновили і в Кіровоградській області. Першими у військкоматі зібралися контрактники. Більше дивимося у сюжеті моїх колег з Кропивницького. Це 33-річний житель села Спасове Новгородківського району Іван Кобільник. Заступник обласного комісара Андрій Лисенко видає йому особову справу і медичну карту. Проходив я строкову службу у Львівській десантній бригаді. Це досить хороша школа. Є заморожений конфлікт, він зачіпає кожного. Кожного і ті патріоти, котрі зараз є на фронті, котрі збираються, і ті, котрі думають, але вагаються в цьому. Повинні розуміти, що без цього, що ми робимо, що зробили для нас, незалежності як такої не буде. На вході у медичне відділення оголошення про обов'язкове використання захисної маски. Керівник медкомісії пояснює, за яких умов під час карантину відбувається медогляд. Вони перебувають в масках, перевіряється температура. Ще на початку, коли вони виїжджають з своїх районних комісаріатів, також там термометрію їм проводять. Скарги запитують, щоб не було такого, щоб могли сюди потрапити на обласний збірний пункт хворі призовники. Після цього оглядаємо тут ми їх вже і вноситься рішення, або затверджується рішення районної призовної комісії, або не підтверджується. Іван Кобільник повинен пройти огляд 9 лікарів. Це кабінет терапевта. Тут йому вимірюють тиск. Тиск 130 на 80. В легенях дихання везикулярне, живіт м'який. Нечутливий. Це кабінет лора. Вушка не болить? Та ні, нормально. Виділів нема? Після проходження медичного огляду у 9 лікарів я повністю здоровий. До служби готовий. Протягом призову на військову службу до армії відправлять 665 юнаків, каже заступник обласного військового комісара. До 17 березня у нас пройшло близько 70% призовників. І вони будуть проходити службу в лавах Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної служби спеціального транспорту. Розповідає, як призовників та контрактників прийматимуть у військових частинах. Всі пройдуть тести на коронавірус, всі пройдуть 15-денну обсервацію у військових частинах, тобто вони не будуть допущені до особового складу іншого, щоб вони, ну, не дай Боже, не заразилися. Наша програма добігає завершення. Маємо кілька хвилин, аби підвести підсумки нашої розмови. Користуючись нагодою, я запрошую громадян призовного віку прибути на призовні дільниці, виконати свій конституційний обов'язок. А громадян, бажаючи проходити контрактну службу, на правах реклами, приходьте у військові комісаріати, вам розкажуть, нададуть перелік вакантних посад, де ви можете проходити службу. Приходьте, не бійтесь. Вас чекають. Дякуємо вам за розмову і за роз'яснення. Нагадаю, що у нашій студії сьогодні був Петро Серко, заступник військового комісара Тернопільського обласного військкомату, начальник відділу комплектування та призову. До побачення. До побачення.